Валідатори у маршрутках. У Вінниці продовжують запускати валідатори у маршрутних таксі. На підприємстві «Вінниця Карсервіс» кажуть, вже за місяць місто повністю перейде на безготівкову оплату проїзду у всьому громадському транспорті, як муніципальному, так і приватному. Детальніше розкажемо у сюжеті. Безконтактна картка та жодної готівки. Автоматизована система оплати проїзду дійшла і до маршрутних таксі Вінниці. Нині у більшості маршруток вже встановили необхідне обладнання. Фахівці карсервісу налаштовують системи та пояснюють водіям, як правильно користуватися бортовим комп'ютером. Система складається з консолі водія, на якій відображається інформація про оплату, кількість карточок, скільки людей розрахувалося, і принтер-чеків, який видає в подальшому квиточок. Також на борту встановлено два валідатора, один чеко-друкуючий, інший без друку квитка. У Вінниця Карсервіс кажуть, що нині повністю запустили систему на 20 маршрутках «Богдан». Ще на 14 маршрутках-спринтерах за проїзд можна розрахуватися муніципальною картою вінничанина. Однак останні замість звичних валідаторів обладнали спеціальними терміналами. Кількість простору у Mercedes-Benz в маршрутках не дозволяла встановити повноцінне обладнання, тобто повністю валідатори. Тому було вирішено зробити зовсім іншу конфігурацію системи та встановити інше обладнання. Відповідно, у маршрутках типу Mercedes-Benz, спринтер, встановлені посттермінали, схожі до банківських. Наразі умови безготівкової оплати для пасажирів не змінилися. Достатньо просто прикласти муніципальну карту вінничанина до валідатора або терміналу. Водій у свою чергу побачить проплату на спеціальному екрані, а термінал видасть квиток. Необхідно піднести картку до такого терміналу та отримати квиток. На підприємстві зауважили, що попри оплату карткою вінничанина, правила муніципального транспорту, такі як пересадка та можливість пільгового проїзду, у маршрутках не діють. Пересадки діють виключно на муніципальний транспорт, мається на увазі трамваї, тролейбуси, автобуси. Що стосується маршрутних таксі, тут пересадка не діє і повністю оплата проїзду здійснюється з гаманця. Тобто, якщо у нас нарешті муніципального транспорту діє і проїзний, і діє електронний гаманець, то в маршрутних таксі тільки електронний гаманець. Це стосується як і звичайних категорій населення, так і пільгових категорій населення. Безготівковий проїзд обіцяють на всіх міських маршрутних таксі вже до кінця цього місяця. Відтак Вінниця стане першим та єдиним містом в Україні, де працюватиме автоматизована система оплати проїзду в усьому громадському транспорті. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».